Порожня ГТС Україна готова до припинення транзиту газу з 1 січня 2020 року. Про це напередодні заявив міністр енергетики Олексій Оржель. І додав, що сховища закачали рекордний обсяг палива. Однак відсутність транзиту боляче вдарить по бюджетам, заявляє голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Це мінус 75 мільярдів гривень, тобто майже всі видатки пенсійного фонду або бюджети 5-6 областей країни. Тож комунальні тарифи зростатимуть, прогнозує політик, тому профспілки вимагають перегляду держбюджету. Я вважаю, що якщо ми не домовимося із Російською Федерацією про впорядкування зовнішньоекономічних відносин і не підпишемо 1 січня до 1 січня контракт, нас чекають надзвичайно серйозні випробування. Україна може повторити долю Чилі, Аргентини або будь-якої країни, яка пережила фундаментальний, дуже глибокий дефолт. Потрібно підвищувати розмір збору з єдиного соціального внеску для тих, хто має надзвичайно велику зарплату. Це керівники «Нафтогазу», «Укрпошти», «Укрзалізниці» і так далі. Підвищувати ставки, робити їх прогресивними з податку з доходів фізичних осіб, як це у Європі. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти сплачуєш до державного бюджету.